Хей, народ, з вами Деніс Френді. Сьогодні я вирішив, довго думав трошки в магазині, що для вас узяти. Вафлі були велика пачка з кремовим горіховим шоколадом, чи просто велика пачка вафлів з Артеку. І подивився, звернув уваги на кукурудзяні палички з сюрпризом. Чогось мені так захотілося сьогодні купити ці кукурудзяні палички, щоб ми дізналися, чи тут, бо ми з вами були купували в 21-му році палички, і там попалася якась фігня, хірова ігрушка. Я взяв сьогодні посмакувати палички і перевірити, чи в цій пачці попадеться годна ігрушка, як тут намальована, як намальовані годні ігрушки. Ну, ось така може бути, ось така, ось, чекайте, ось така з бджілкою, ось така. Така, чи попадеться якась фігня. Тому поїхали, заставка. Деніс Френді реагує, Деніс Френді реагує. Сьогодні буде реагувати на... На що? На на сухі сніданки, кукурудзяні палички. Супер сюрприз, приз, приз! Іграшка всередині кожного пакету для хлопчика. Поїхали. Тут пише до уваги батьків. Почитайте собі на відео, бо я це читати не буду. Все, поїхали до коментарів. Ось вчора під останнім роликом прокоментував Смузі Ченел. Там на тих відео, що 10 років назад ти взагалі не красивий і лисий. Зараз набагато кращий. От я то саме по суті майже і подумав, що я загрузив ще одне відео, теж я 16-го року, 16-го числа 10 років назад, ще зняв 3 ролика. Переглянув ті 3 ролика, 2 з них. Взагалі фігові не грузив сьогодні на канал, а один все-таки вирішив все-таки сьогодні на канал викласти. Бо знаєте, через 10 років рівно виклав. Тому я знаю, хоч я там і не красивий, але просто для себе, для своїх підписників, суто для своїх. Понастальгувати своїм з своїх роликів старих, і щоб ви побачили, який я був малий. Тому я і загрузив. А я знаю, що зараз в мене волосся набагато краще, там взагалі лисий. Ну тому такі справи. Поїхали до паличок. Погнали. Але що купував 10 років назад, то й купую дотепер. Ну, це заради відео. Це не для мене, це щоб ми разом з вами оцінили від 0 до 10. Поїхали. Що ж, давайте з вами реагувати. Що я хочу, шановні друзі, сказати? Сьогодні, чекайте, бо цей телефон лише паде та й паде. Коротше, що я, шановні друзі, хочу сказати? Сьогодні був капець, яка творча людина. Я сьогодні 30 хвилин потратив на творчість. На творчі свої відео, ютуб-шорти. Але не просто там тупі безглузді танці, чи я їм, чи я танцюю під Федеріко Феліні. А що? А просто я вам показав ностальгію мультиків. Коротше, взяв свої диски. Знайшов свої диски DVD, коли я дивився 10 років. Ні. Ну, коротше, коли я в дитинстві дивився. І показав на відео, чи ви ці мультики пам'ятаєте. Тому на 20 червня я запланував ці шорти. Думаю, мало би хоча б до 1000-2, а може і більше, взлетіти ці відео. І люди написати в коментарях, чи вони бачили ці мультфільми всі в дитинстві, чи не бачили. І у мене ще є творчі ідеї. Тепер я придумав, що я буду для вас замість цих дебільних танців і їди просто їсти на Федеріко Феліні. Я придумав набагато краще. Я буду показувати свої, ну не комікси, а свої, скажімо так, малюнки, які я малював 5 років назад. Знайшов за 17-й рік на горі, в столі, там є теж стіл, круті класні малюнки, які я малював. Ну там більше з дівчатами я малював. Типа себе зображував, друзів зображував, типа друзів, дівчат, коротше, і, коротше, вже замість цього я можу показувати на Федеріко Феліні ці свої старі малюнки. І писати, як вам, і думаю, це вам більше сподобається, але, там, розумієте, треба буде себе зняти, своє лице, і написати вгорі, як вам комікс, чи я вам показую комікс, на російський чи на український. Я зробив ці шорти сьогодні на російський, тому що на російський найбільше набере переглядів у YouTube-шорті, ніж на українській. Десь треба попробувати і на українській. Ну, але порозумієте, щоб написати там у YouTube-шорті там надпис, це трошки більше часу. І YouTube-шортів буде вже виходити з 20-го числа менше. Коротше, до 20 червня я ще буду знімати ці безглузді тупі під Федеріко Феліні, де я танцюю, де я просто їм. А вже з 20 червня вже будуть нормальні виходити. Просто буду вам показувати, коротше, малюночки, так. І думаю, це вже буде набирати на кінець, може нормальні відео вистрілить, а не 100 тисяч. Добігаю вже до 100 тисяч, ще одне моє безглузде відео, де я просто взяв зарядне і себе типу душу. Ну, яке зняв, таке і набрався. Але не думаю, що це 100 тисяч набере, вже маємо 100 тисяч майже. Тому я, може, буду вам показувати цих своїх персонажів, цих своїх
як я малював себе з типа друзями, і думаю, це вже буде набагато цікавіше. І ці глядачі, які будуть дивитися YouTube шорти, не так будуть злитися і типа може напишуть приємний коментар: о, він класно малює. Він класно малює. А то писали: безглузде відео, на що ти танцюєш, кому це цікаво, що ти просто їш. Ну я з вами погоджуюся, це нічого, це фігня. Але переглядів мені треба на Федеріко Феліні, тому все-таки я це безглузде знімав. Але з 20 числа вже вас чекає круті, класні ютуб-шорти. Тому дочекайтесь. Все, ми говорили 10 хвилин, тепер приступаємо їсти. Відео буде довго. Так. І що у нас тут? Так, що у нас тут? Сюрприз, не сюрприз. Ой. І у нас ось таке. А сюрприз де? А, твою. Ан, мотоцикл. Тепер оцінимо ми з вами палички і ігрушки. Від 0 до 10, так? Мотоцикл, кажете. Ага. Заводиться? Не заводиться. Він заводиться? Наша мені ці ігрушки, ну. Ну, ще кіндери, я розумію, а оце наша. Ну, я більше купувати не буду. Один раз купив, щоб перевірити, чи нормально тут попадається. Ну, більше. Ну, добре, давайте подивимося, чи їдеть. Чи їздить. Давайте перевіримо. Так. Я не знаю. Так, давайте. Коротше, їздить так собі. Давайте ще раз. Коротше, цій ігрушці ставлю, хотів поставити 8, але щось погано їде, поставлю 7 балів. А на вигляд, може, ні, на 8 не тягне, на 7 балів. Коротше, 7 балів цій ігрушці. Бо бачите, одноманітний колір, крім оцих колесиків. Один той самий колір, червоний, як колеса можуть бути червоні. Колеса мають бути ці чорні, а це червоне. Тому 7 балів. Взагалі ще 7, взагалі би 6 поставив за це. Але ні, якби були чорні колеса тут розмальовані, поставив би 8. Так, 7, все. 7 балів. І їздить погано. Все, давайте реагувати до паличок. Давайте, палички ми з вами їли, але це попробуємо ще раз. Чи добре нам, чи все-таки не добре. Тому такі справи, шановні. Давайте їсти. Тому такі справи. Я так обрадувався, що я придумав сьогодні цей щось нове, щось реально класне, щоб мені знімати нормально під Федеріко Феліні. Так ось, на кінець догадався. А то весь час просто їм на камеру, танцюю на камеру, безглузді танці, ну ти ясно. Яке тупе відео, такі тупі коментарі. Це логічно. Так, ану, від 0 до 10. Ну паличкам вже можна ставити 8 балів. Набагато краще за ігрушку. Солодкі, приємні, апетитні. Вже 8 балів. 8 балів – це є норма. Такі справи. І що, я маю це все з'їсти? Ну та, сьогодні цей ролик. Як думаєте, за 30 хвилин, хоча б до 30 хвилин ми це успіємо з вами з'їсти? Це буде доволі довго. Я постараюся, аби вийшло до 20. Не вийде. Точно максимум 25 хвилин, 28 це відео буде іти. Так, мені щось... Трошки. Добре. Реально солодке. Але то, що мене трохи розстроїло те, що якщо я буду робити ці YouTube шорти і показувати вам ці, ну, можу показати комікси, які я вам уже показував за 5 років, ті, що я вам показував у 21-му році, і ці, що у 21-му малював Angry Toons, просто на YouTube шорти. Але на це більше треба буде часу, бо спочатку зняти своє лице і написати надпис «Подивіться мої комікси». Типа «Насолоджуйтесь коміксом», щось таке. Чи на українській, чи на російській. І щоб вже написати, це трошки більше часу для відео. Але зато краще. Зато краще, ніж просто дурника під Федеріко Феліні. Ну, та, вже краще. Вафлі були б, напевно, смачніші сьогодні, замість палички. Ну, Деніс хотів знати, яка ігрушку. Деніс дізнався на сімерочку.
Я, до речі, чого я ще хотів ці купити палички? Я в дитинстві пам'ятаю, що таку саму пачку мені мама купувала. Таку точ-точ. Я подивився в магазині і впізнав цю пачку. Я реально колись пам'ятаю цю пачку, що купували той самий тупо малюнок. Той самий Дональд Дак був, той самий кручик, квачик, крячик і пір'їнка. І, коротше, та сама пачка. І тому через, скажем, із-за ностальгії взяв. Так. За скільки років ти вернули в магазин то саме? Ту пачку? Дивно. Ще в ті роки, коли я цю саму пачку мав, ще цього магазину, якому я йшов, ще не було, напевно. Скоріше всього, ні, ну це, що як зараз він називається, точно нема. А чи там було якесь приміщення в ті роки? Може було. Будинок може був, але магазина самого не було. І ви уявіть собі, якщо я знімлю на кінець нормальний шорт, напишу надпис, подивіться мої комікси, покажу комікси на YouTube шорт, і це набере, допустим, 50 тисяч, 80 тисяч. Я буду нереально щасливий. Тому що на кінець нормальне, годне відео набере такі переліди. А ні, де я взяв це рядним, себе ідіота, показав і маємо 100 тисяч. Це не чесно, це не заслужені переліди. Бо дурість показав, і маєш переліди. Ліпше годне щось показати, і маєш переліди. Але поки що, думаю, від 1000 перелідів буде. Ну, це мало. Для таких моїх малюнків треба 50 тисяч, 60, так. Я буду, до речі, я вже від 20-го числа буду весь час знімати всі свої малюнки. І думаю, якщо, ну, будуть багато повторів, так. Ну, все одно, я думаю, це... А якщо, а от скажіть в коментарях мені, якщо ти постійно на YouTube шорт знімаєш, що ти весь час хаваєш. Я 3 дні підряд знімав, як я вишні хаваю, їм і полуниці. Це ж той саме. Кожен день ми дивилися одне і то саме. Ну, то це то саме. Що то. І це краще. Це краще, бо малюнки. Так, це краще. Дійсно, це набагато краще. І я думаю, що я буду постійно тільки показувати вам малюнки з 20-го числа і далі. То що? Чекайте, то, думаю, буде якісь 5 тисяч переглядів, 10 тисяч, і люди вже не будуть такі злі і казати тупе відео, а напишуть, гарно малюєш, наприклад, ну, якщо їм сподобається. Ви зараз запитаєте, чого ти сьогодні не хочеш знімати малюнки, а з 20-го? Ну, до 20-го, по-перше, ще подурачуся. По-друге, я хочу, щоб я годний контент почав з круглого числа, тобто з 20-го. І тому я вже заплановую, наперед знімаю, я буду ці дні знімати, але наперед на 20-те. А 20-го вам вже покажу ці всі малюночки. І, до речі, частину покажу, може, із Деніс і нова пригода. Це ще вам розказу. Ні, це, напевно, поки що ні. Інші малюнки покажу, це поки що ще тримаємо до 30-го. А може покажу, ну поки що ці покажу, поживемо, побачу, захочу, покажу. Не захочу, не покажу. Але дивіться, що я ще подумав. Я хотів одні малюнки, ті, що казав, що на горі знайшов, показати вам у YouTube шорті у 2030 році. Але дивіться, по-перше, Федеріко Феліні може вже у 2030 році YouTube мене не закидати, тому що пісня вже до 2030 вже не буде популярною, і YouTube мене відповідно не закине. Тому, я думаю, треба користуватися ловити момент зараз у 2022 році і закидати мої відео YouTube шорти іменно у 22-му, щоб ці мої малюнки хайпанули, так. Тому треба зараз це знімати. Все-таки вийде зараз. Ну, з 20-го, так. А якщо буде ще у 30-му популярне Федеріко Феліні, то і ще якісь знайдуться популярні пісні, будемо і в 30-му знімати. Весь час. Але у 30-му взагалі ще більше вас... Взагалі вам комікс, мультик зроблю, все, що хоче. Ну, просто, що зараз треба користуватися момент, поки у мене, по-перше, канал росте, YouTube шорти глядачі дивляться, треба користуватися моментом зараз. Тому таке справа. Йо. Походу, я запізнююся. Мене лишається 10 хвилин до зйомки, бо, як ви пам'ятаєте, у 8-й годині у мене плани. Але мої плани трохи зачекають. Я це точно за 10 хвилин не встигну з'їсти. Треба було менше говорити, але хочу з вами поділитися на відео. Що я просто буду їсти, я щось маю вам важливе розказати в цьому відео. Тому такі справи.
Там, до речі, вчора під роликом прокоментували, що нащо ти будеш робити спонсорську підписку, в тебе на відео перегляди маленькі, підписників багато, переглядів мало. І ніхто не захоче, якщо твої ролики елементарно мало переглядів збирають, ніхто не дивиться, то тим більше спонсорську підписку не оформить. З тою людиною, яка це вчора прокоментувала, я погоджуюсь. Тому, напевно, скоріше всього, вона написала правду, скоріше всього доведеться, напевно, мені спонсорську підписку не робити. А може на всякий випадок зроблю. Може одиниці захочуть спонсорувати мій канал хоча б на місяць. Місяць заплатять там 10 гривень, 20, та це мало, але хоч заплатять і стануть спонсором мого каналу. Може, і їм сподобається, ти стану, побачиш смайлики, там день справлення, може сподобається. Подивимося. Ну не знаю, я не знаю, ще подивлюся, може. Ще спочатку треба дізнатися, як цю спонсорську підписку зробити на каналі, потім вже будемо бачити, так. Подивлюся, поживу, побачу. Захочу, зроблю, не захочу, не зроблю. В принципі, ти так за це лише копійки получу. Ну, а там я дивився, що у спонсорстві можна повишати ціни. Типа від 10 гривень, другий рівень можна поставити від 70, далі можна 50 і так до 1000 гривень там люди ставили. Ну, знаю. Я, напевно, найдешевше поставлю, бо найдорожчий рівень ніхто не оформить, так. Кому потрібно на ноунейма оформлювати найдорожчу підписку, так. Тим більше я не випускаю геніальний контент. Ну вже з 20-го щось буде цікаве, та? І то ютуб-чорти, але так-то я не випускаю. Ну але, не знаю, захочете? Подивися. В принципі, читав, що там написали, що в більшості, що деякі би оформили підписку, тому, ну може подивися. Дивіться, якщо в мене багато, реально багато. Це гірше навіть ніж Kinder, серйозно, бо Kinder стоїть собі, ти стоїть, а це мені навіщо у 2022 році. Ну, перевірка, як бачимо, на 7 балів. Я б навіть цей мотоцикл розіграв, просто би віддав даром. Бо мені нашо. Але ніхто його так не хоче. Тому хай побуде. Постараюся зараз швиденько вкластися. Я ніколи не знімав свої ролики на 50 хвилин відео. По-перше, хто би 50 хвилин не дивився? Раз. По-друге, відео не знімить два. Уже з Xiaomi Redmi Note 9 таке було. Я знімав малювальний контент на 40, це менше, і він не зняв. Цей телефон 100% навіть 40 теж не знімить. Максимально 33-35 хвилин, і то я не знаю, може взагалі тільки 30. А той татовий телефон, що лагав я весь час, то там взагалі 33 хвилини. Ну, типа 33 доходить і автоматично камера сама зупиняє, тому що ліміт 33 хвилини. А це піде далі запис, але відео не збереже. Напевно, 100%. Не знаю. Все це дуже печально. То, що є ютуб-шорти. В мене появляються якісь ідеї і є смисл це робити. Ютуб-шорти. Бо там хоча б є 2 тисячі переглядів, 3 тисячі, а повезе 100 тисяч. І це реально є у мене бажання на кінець хоч щось годне для вас робити. Тому з 20-го числа почну робити. Ну, на 20-те, з 20-го почну. Коротше, з 20-го числа годний ютуб-шорт контент ви побачите на моєму каналі. Можна сказати, я перезапускаю YouTube-шорти на моєму каналі, так.
щоб було цікаво дивитися моїм глядачам, які прийдуть на канал. Ну і цим 8 тисяч підписникам також. Бо вони тільки YouTube шорти і дивляться, мої, так. Більше вони нічого не дивляться. Їм вигідно переглянути 15-секундне відео, ніж подивитися 20-30 хвилин, як я їм. Тому й не дивляться. Я так собі задумався. З Федеріко Феліні прийшло 1 мільйон людей подивилися. Прийшло 8 тисяч. А скільки процентів подивилися без підписки моє відео? Ого-го, напевно. Напевно подивилися. А, та ж 1 мільйон, правильно. 1 мільйон процентів подивилися без підписок людей. А. Лише прийшло 8. Тут уже. Десь то треба, десь можна подивитися, скільки дивиться твій контент без підписки. Я десь це чув, багато говорить. Треба подивитися. Ой. На кінець я в день зробив відеокліп. І мені вже не буду мучитись вечором. Ви зараз скажете, ти обіцяв 2 відеокліпи. Ну, раніше обіцяв, тепер я роблю по одному. Я 2 не встигаю, розумієте? У мене інше завдання, тут ще друге робити. Та ну його. Що? Давайте кучами їсти, бо то буде в залі зараз 40 хвилин, а то не знімить. Ого, треба поспішати. 21 хвилина. Деніс Френлі, не тормози. Палички гризни. Блін, постараюся швиденько. У мене виходить 9 хвилин. Або менше. Це треба дійсно брати малий продукт, аби я встигав з'їсти. Зараз не встигну з'їсти, відео не знімуть. Я багато наговорився, нічого не записуюсь. Запише. Ну, може 33 запише хвилина. Я тому на 20 число, чи швидше, знесу всі ті свої шедевральні малюнки згори. І почну на них знімати YouTube шорти, це буде краще. Ну так, вже тисячний раз за це відео сказав. Я думаю, що ролик про мультфільми, короткий, який я сьогодні записав, має точно багато переглядів набрати. У YouTube шорті, так. Я би навіть сказав більше, ніж то моє мільйонний перегляд Федеріко Феліні, але не знаю, як підуть рекомендації. Ну, 1000 переглядів, думаю, за пару днів буде. Я зняв не один ролик, а 4. Ну, я знімав 30 хвилин, всього 4 ролика, бачите? Бо я писав кожному відео надпис робив, отако, втикав, тут надпис писав, і вже мені обійшлося в 30 хвилин, всього лише 4 ролика, це мало. Але може більше не треба. Люди так всі. Я знімаю, дуже багато знімав Федеріко Феліні, але що, кожен підряд набрав хоча б 1000 переглядів? Ні, купа є роликів, що тільки 100 переглядів набрав. А деякі з них по 2, по 3 тисячі, але не кожен 2-3 тисячі. По 100. Тому все-таки по 4 ролика, та все-таки краще. Зато краще ви будете бачити. Білочка, солодкий діточка. Пам'ятаю, були такі палички кукурудзяні білочка. Це від торгової марки білочка. Діточка мені, пацанові. Ми реагуємо на відео, пам'ятаємо.
8 година на годиннику, блін. Треба поспішати. Блін, не встаю. Ну на що я так багато наговорив на відео? Мусив поділитися інформацією, тепер попробуй. Блін, народ, може би не їли все на відео? На YouTube шорти би. О, точно YouTube шорти. А, ну якраз до 20 числа. Точно. Скільки в нас там хвилин? Коротше, значить я так роблю. Засікаю час, час запису до зйомки до десь 28 хвилин, до 29. Встигаємо, з'їм усе. Не встигаємо, YouTube шорти, поняли. Там, скільки в нас там? 25 хвилин. Тобто, дивіться, 5 хвилин. Встигаємо за 5 хвилин, ви мене зрозуміли. Не встигаємо, YouTube Shorts. Погнали. Тридцять хвилин – це доволі багато. У А4 було... А, наше... Ну, мене ж діти дивляться, то вони його знають. Виходив був контент 24 години челендж. Чи ні? Ні, не 24. Щось, якийсь челендж там у нього на годину знімав. Але то точно монтажував годину. На годину ролика, так? То це взагалі монтував, може, 10 годин. Або то й більше. Тиждень монтував той ролик. І ви думаєте, там мало перегляді? Ну, у нього завжди багато. Але просто до чого веду, що у нього контент виходив на годину. Але точно вони не з одного дубля знімали. А може і знімали? Ну, це я не знаю. Щось голова болить цих паличок. Забагато солодкого шкодить здоров'ю. Голові. Блін, сьогодні ще YouTube шорти. Бо я не всі... Ну, зняв, але... Треба ще познімати. І так у нас лишається ось тільки. Так, треба мені вже поспішати. Значить так, скоріше все, все це не доїм. Значить у нас 4 хвилини. Блін, реально довго. Коротше, хай воно буде, на YouTube шорти це познімає. А то одне я лишим все на відео, нехай буде ще на YouTube шорти. Тим більше на YouTube шортах більше переглядів. Тому ці останні доїдаю, я прийняв рішення. Тому прощаємось. Що ж, підходить це відео до кінцю. Все-таки я сьогодні з'їжу цей челендж, відміняється. Так на нього багато переглядів, ніж 100 людей не подивиться це відео, тому я це познімаю на YouTube шорти, на яких буде 1000 переглядів, а то й більше, на під Федеріко Феліні. Тому дякую, друже, за перегляд даного відеоролику. Знаєш, що робити? Ставити, коментувати, лайкати, писати... А, вже сказав. Рекомендувати це друзям, друзям, своїм знайомим, щоб більше глянули моє відео. З вами був Деніс Прейні, всім дякую за перегляд та всім пока. Побачимось завтра в новій реакції і сьогодні, можливо, в YouTube шортах. Побачимось. Ой, все, поїли.